Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Коцюр, а також він перший заступник міського голови Коломиї. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. І Юрій Тимків, вже який представляє Калущину, зокрема Калуську міську раду, голова бюджетної комісії. Вітаю вас, пане Юрію. Панове, як живуть міста обласного значення? Чим живуть? Напевно, перше до вас, пане Сергію. Дякую за запитання. Міста живуть своїми звичайними господарськими проблемами, такі, як були вчора, є сьогодні, і будуть завтра. Це, в першу чергу, освіта, соціальна сфера, охорона здоров'я. Найболючіше питання те, що цікавить кожного мешканця і міста Коломиї, я думаю, що також і міста Калуша. Це питання благоустрою, питання порядку і питання доріг, якості доріг, якості тротуарів. Боже, яке це болюче питання для всіх, не тільки для Коломиї. Для Франківська ми знаємо, що тротуари... Вирішується, але разом з тим хотіло би себе швидше вирішувалося. Що там Калуш, як поживає? В Калуші та сама ситуація, що і в Коломиї. З колегою часто спілкуємося, обмінюємося. Я так розумію, ви представляєте одну і ту саму політичну силу? Так. Так. Самопоміч. Я би хотів додати, бо ми з Юрою до цієї каденції не мали ніякого відношення до політики, так що ми перше, і це наше... Ви були бізнесменами? Працювали в сфері бізнесу. Тому вас це поєднало. І так і продовжуєте спілкування вже у сфері політичної діяльності, я так розумію. Так. То що у Калуші? В Калуші ситуація, скажімо, рухається в правильному напрямку. Не так, як в Франківську, але тротуари, дороги, благоустрій. Звичайно, питання освіти і медицини – це питання безпеки, порядку. Це ті питання, якими щодня потрібно займатися. На часі питання децентралізації. Яка ситуація в Коломиї і в Калуші щодо цього? Пане Сергію, сам перед до вас запитання. Децентралізаційні процеси. Якщо ми говоримо про децентралізацію, то треба нам, мабуть, одну з сторін – децентралізація, виділити бюджетну децентралізацію. Так. Тому що міста обласного значення, в першу чергу, і тепер вже об'єднані територіальні громади, вони мають більші можливості по надходженнях, але також мають більше повноважень і видатків. Так. То, скажімо, бюджет росте. Бюджет росте, ми бачимо переваги, перевага відповідальності. Тепер місцева влада, особливо після цього рішення, яке було прийнято на 2017 рік, про те, що тепер місцеве самоврядування оплачує комунальні питання по утриманню шкіл, садочків, медицини, закладів. Бюджетних установ. Так. Я не про бюджетні установи. Я говорю виключно про ті речі, які ще вчора оплачувала повністю держава з своєї субвенції. Зараз вони переклали в певній мірі це на плечі місцевого самоврядування. Маємо позитив, тому тепер, що місцеве самоврядування зацікавлене. Ні, я говорю про те, що місцеве самоврядування зацікавлене максимально проводити енергоефективні заходи в приміщеннях, тобто утепляти, дивитися, як використовуються ресурси, енергоресурси, електрика, газ. І дивиться, скільки коштів витрачаються на ті ж самі адміністративні, управлінські питання, що стосуються господарської частини. Так? Тобто це є плюс, але з другої сторони, ми з колегою буквально, Юрій розповість, у нього є якраз дані, він голова бюджетної комісії, і яка частина тепер з їхнього бюджету виділяється на освіту. Пане Юрію, тут правда, що дуже вагома частина бюджету. Я трошки підготувався. Для прикладу, ми говорили про децентралізацію, яка продовжується. В 2017 році надходження міського бюджету вони на 40% більші, ніж в 2016 році. Наприклад, це в Калуші. Позитив. Це позитив однозначно. Але якщо говорити, є сфери освіти і медицини, про які, які є такими вагомими, і те, що передали комунальні платежі, комунальні послуги оплату, це тільки частинка. Насправді, віддали і оплату праці непедагогічних працівників, і не по всіх, скажімо, ставках достатні дофінансування, можливість преміювання вчителів. І якщо говорити про цифри в Калуші, небагато, тому що глядачам буде цікаво, то з 83 мільйонів субвенції місту потрібно 155 мільйонів. Тобто фактично тільки половину перекриває державна субвенція.
Тобто, воно, ну, приблизно там 60% тільки, а 40% всієї освіти, яка є, це і шкільна, і дошкільна освіта, це витрати міського бюджету. І в охороні здоров'я, в принципі, та сама ситуація, якщо потреба там Калуша складає там 117 мільйонів, то субвенція тільки 56 мільйонів. Тобто також навіть меншу половину перекриває державна субвенція. І якщо ми ці дві цифри побачимо, то це з міського бюджету нам одною рукою дали, але дали менше, ніж цих 120 мільйонів, які для міста Калуш є великими, насправді, коштами, за які можна би було провести досить багато робіт по благоустрою і по інших сферах. Панове, яким чином вирішуються ці питання? От є нестача. Що робити? Ви звертаєтеся, ви пишете в центральні органи влади. Яка, на вашу думку, шлях вирішення? Ну, дивіться, як можна сказати, що є нестача? Звичайно, що ми звертаємося, коли розмір субвенції не відповідає, скажімо, бажаному рівню. Ми розуміємо, що зараз ці всі сфери, вони проходять етап реформ, так? І добитися моментально вирішення, ну, неможливо. Але надходження все-таки в бюджеті є. Ми говоримо не про те, що у нас вчителі чи медики без зарплат. Всі кошти перекриває міський бюджет з власних надходжень. Тобто всі ці статті, захищені статті і інші, вони всі виплачуються, жодних затримок немає. Але ми говоримо про те, що ми би ці кошти могли спрямовувати в розвиток. А все-таки освіта, медицина, ну це так зване проїдання, так, щоденне. Тобто, яке ми повинні... Без нього не обійтись. Але все-таки гарантує конституційно ці речі держава, а в повному обсязі саме держава як інституція, вона, ну, на мою думку, не дотримується взятих на себе повноважень і передає їх так легенько на місця. Причому, ну, з кожним роком все більше і більше. І насправді темпи передачі в 17-му році перевищують темпи збільшення доходів. Так. Я підтверджую, ви запитання задали дуже, дуже таке цікаве і правильне, як міста мають з цим працювати, як ми ці проблеми вирішуємо. Тут погоджуюся з колегою в місті Коломиї, така ж сама ситуація. Ми самодостатні для того, щоб закрити ці питання. Але де ми маємо знайти кошти на питання, які би давали економічний розвиток, соціально-економічний розвиток якраз нашої території? Ну, в місті Коломиї, наприклад, от я очолюю напрям інвестиційної діяльності, відділ економіки, соціальну сферу і надання адміністративних послуг. То якщо ми говоримо про інвестиційно-економічну діяльність, то таким ключовим вирішенням цієї проблеми, те, що зараз ми робимо, це залучення нових, само собою, інвесторів, які до нас, ну, заходять. Тут маєте успіх. Маємо успіх і маємо вже 29 вересня ми запускаємо у нас в Коломиї новий завод «Леоні». Мало того, у нас ще одне підприємство, одне з найбільших в Коломиї. Буквально два тижні назад ми з ними мали розмову, і вони збільшують удвічі, з 400 на 800 кількість робочих місць. Тобто є прогрес, ми розуміємо, що надходження буде збільшуватися, але і цього нам не вистачить. Великий розвиток бачимо в тому якраз, щоб Україна, що вона в кінцевому результаті таки йде до того, щоб підписати угоду з асоціацією з Європейським Союзом. Уже на даний момент місто Коломия бере в дуже багатьох програмах, де можна отримати грантові кошти, тобто які не потрібно повертати, безповоротні грантові надходження, фінансову допомогу на різні речі. Наприклад, буквально позавчора у нас були підсумки проекту про ООН, де ми за допомогою бюджету міського, інвестицій з Європейського Союзу і, що важливо, невеличкою внеску мешканців самого. Ні, мешканців багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, зуміли в Коломиї близько 10 таких будинків довести до ладу. Тобто вчора люди ще не могли між собою домовитися про те, хто має відповідати за прибирання, за чистоту, за освітлення, як це все правильно зробити. То сьогодні зі слів одного, наприклад, з голів ОСББ, з її слів, і я просто бачу це, люди вже живуть як однією великою родиною. Тобто спільно ходять, викошують, доглядають. Ви розумієте, якщо вони частково, вони знають, що вони це вклали, і слідкували за тим, щоб це було зроблено в їхньому будинку. То вони вже газди. Вони вже газди. Тому що це таке питання дуже важливе. Дуже часто багатоквартирні будинки хочуть, щоб їм влада місцева зробила все сама. Ну, це радянський погляд. І ми,
і ми маємо не самодостатніх господарів цих будинків. Після того, коли люди створюють ОСББ, так, місцева влада має обов'язково допомогти. Маємо залучити ще десь кошти, бо не потягнемо самі. Але ми таким чином створюємо відповідальне майбутнє нашої країни. Суспільство, громадянське суспільство. Так, так, тільки так. І може таким і Калуш похвалитися? Ну, Калуш також приймає участь. У нас є транскордонні програми співпраці, залучають міста побратими. Там зараз з румунами є проект. Крім того, якщо знаєте, от в даний час є великий проект за кошти Світового банку через Мінрегіонбуду по інвестиційних, скажімо, проектах. Скоріше, мають бути якісь інвестиції залучені у Калуші якомога швидше. Ну, Калуш працює в даному напрямку, скажімо. Останнім часом тільки щось закривалося. Ну, зараз відкрився Карпатнафтохім, це вже видно по податках. І якщо говорити про те, що все-таки в Калуші от з обласною радою співпраця, вона така напружена насправді, тому що Калуш вважався самодостатнім містом, він таким і є. Але цього року і обласна рада по певних своїх програмах і допомагає Калушу. Звернула своє обличчя і до вас. Так. Панове, щодо доріг, ну, таке нагальне питання, як на мене, на сьогодення. Самі райцентри Калуш і Коломия, чим можете похизуватися? Наскільки вже зроблені ремонти? На жаль, не був довгий час ні там, ні там. Тому, можливо, і багато наших глядачів там не було. Що зараз робиться? Колега. Ну, насправді в Калуші, якщо говорити про дороги, то вже останніх, скажімо, 5-7 років люди привикли, що в Калуші дороги є, немає тротуарів. Тому більший акцент все-таки ставився зараз не на центральні дороги, так як вони в досить хорошому стані, вони зроблені капітальні ремонти і підтримуються щороку ямковими ремонтами, де потрібно. А в нас капітальний ремонт проходить міжквартальні проїзди, тротуари. Скажімо, частково запозичили ідею Франківська, центральні тротуари, де є можливість брукуються. І в цьому напрямку я вважаю, що Калуш не відстає і якби приємно ходити по вулицях. Щодо Коломиї? Коломиї складніша ситуація, тому що до 2015 року в міста не було можливості практично власних коштів, власних надходжень робити дороги. Уже після децентралізації, про яку ми щойно говорили, в Коломиї з'явилися, в бюджеті міському з'явилися кошти, які якраз можуть йти на розвиток. Це якраз про ті речі, що ми якраз з вами говоримо. Але якщо ми говоримо розріз нашого бюджету 200 мільйонів гривень, це у нас планований 170, так? І ви чули цифри, які потрібні на освіту, на охорону здоров'я, то в кінцевому результаті залишається мало. А якщо ми говоримо про кількість доріг, то 1 кілометр дороги, щоб зробити, це від 2,5 мільйонів гривень. А може тут і залучити ті європейські кошти? А вони зараз на даний момент не заходять. Щодо цієї цільового призначення? Маємо проблему в містах зараз, то, що ми говорили про тут дають, тут забирають, акциз з пального. Ми цього року ще поки що не розуміємо, як він буде надходити. В тому році ми його отримували, ми його могли витрачати якраз на дорожній фонд. Нам обіцяють зверху, що будуть якимось чином його виділяти, але як вони його будуть ділити, чи за якоюсь справді... За яким принципом? Принцип буде такий зрозумілий, чесний, справедливий, чи це буде знову якісь будуть політичні ігри. Маю велику надію на те, що зроблять зрозумілу формулу для всіх. Це, що стосується доріг. По дорогах в тому році ми левову частку бюджету потратили на співфінансування ДФРР і зробили об'їзну. Тобто зараз вже є об'їзна. На Чернівці. Львів-Чернівці. Це, ми розуміємо, що це такий транспортний коридор, який дає можливість з'єднювати Польщу, Румунію, з'єднювати Львів-Чернівці. Тобто і це і для Коломиї зручно, це взагалі розвиває місто як такий потенційний логістичний центр. І туристичний. І туристичний також. А от в цьому році, наприклад, ми вже по ДФРР не йшли в дороги. В цьому році в нас вже затверджено і ми на днях оголошуємо вже тендер на будівництво в Коломиї нового спортивно-оздоровчого комплексу. У нас буде басейн, великий спортзал. Ми маємо підтримку з міністерства. Це інвестиція, яка буде оцінюватися сотні мільйонів гривень. Тобто це вже практично цього року починається будівництво нового басейну. Це була така велика проблема для нашого міста. Басейну у нас не було. Для мешканців Коломиї це було одне з таких найбільш
Болючих питань. Зараз це питання вирішується. Так що я думаю, що до кінця 2019 року ми будемо мати великий, новий, сучасний. Колом'яни будуть купатися, не тільки у пруті. Не тільки у пруті. Ну, бачите, по басейну в Калуші. Калуш має комунальний басейн, і в нас минулого року, якраз цього року вже була річниця, як приватний інвестор, скажімо, відновив на базі з однієї шкіл сучасний оздоровчий центр з басейном, окремо басейн для дітей, окремо басейн для дорослих, фітнес-центр. І це, ну, також платно. Можна вважати залучені кошти. Звичайно, це платно, але є соціальна складова і учні шкіл мікрорайон. Ну, у нас поділено на два. Одні в комунальному басейні займаються, мають обов'язкові уроки з плавання, а інші в приватному абсолютно безоплатно. Хоча так, це бізнес, але цей бізнес, він для, соціально, скажімо, він має соціальну складову, і все-таки він дає доступ калушанам до якісних послуг. Ще одне таке питання, панове, яке на часі. Щодо забезпечення учасників АТО та їхніх сімей всім необхідним. Що робиться у Калуші і в Коломиї на цей рахунок? У нас в Коломиї діють програми якраз по підтримці і сімей загиблих, і самих учасників АТО. Тобто кошти виділяються справно, якраз зараз додаємо на сесії завтра ще один пункт програми по підтримці, тому що постійно йдуть якісь роботи. Ми ж, щодо фінансування? Так, не до фінансування, додаємо певні пункти, які ще додатково дають можливості отримання фінансової допомоги якраз учасникам АТО, ветеранам, і не тільки АТО, а навіть і Афганістану. І, ну, тому що ми бачимо ті проблеми, з якими вони стикаються. Але я би сказав, що найбільша проблема зараз не так матеріальна підтримка. От я щойно з комісії. Комісіями там були разом. Щойно з комісії, якщо ви були, то ви бачили, то є одна така дуже велика проблема. Тобто треба навчитися нам жити, працювати і підтримувати цих людей. Тобто зробити так, щоб їм було комфортно і було зручно. Тобто об'єднати. От зараз в мене після цієї нашої передачі в мене координаційна рада, в яку я входжу як член координаційної ради учасників антитерористичної операції в місті Коломия. Ми будемо також розглядати деякі питання по підтримці допомозі саме учасникам АТО. Пане Юрію, у Калуші? Ну, я вважаю взагалі, що ті всі речі, які робляться, вони достатніми, напевно, і в повній мірі не будуть ніколи. Бути. Але Калуш має також програму підтримки. Через програму соцзахисту є і матеріальна допомога фінансова, є програма оздоровлення для сімей разом з жінками і з дітьми, скажімо, повноцінна. Також Калуш видає, скажімо, у нас є своя внутрішня черга на земельні ділянки, і вже більше 300 ділянок розподілено, і зараз проходять, скажімо, план детального планування ще на територію, де буде ще близько 300 ділянок. Тобто, фактично, те, що, ну, скажімо, має які ресурси Калуш, він старається допомагати. І, скажімо, у нас є створена громадська спілка учасників АТО, з якою міська влада тісно співпрацює. І, в принципі, ми завжди дослухаємося один до одного. От зараз нещодавно було бажання знайти забудівника і виділити, скажімо, ділянку для будівництва. Для будівництва будинку з тим, щоб забудівник заклав кілька квартир для учасників АТО. Але, скажімо, ну, тут є певні там законодавчі норми проведення аукціонів, виділення землі і так далі. Але, в принципі, ми також дослухаємося і шукаємо різноманітні варіанти для того, щоб допомагати цим людям. Бо вони вартують допомоги. До пана Сергія запитання. 776-та річниця Коломиї. Так. Не на порозі ми цієї дати. Так, на порозі. І що, чим дивуватимете? Коломия завжди славилася чимось такими родзинками. Цьогоріч що? Ви знаєте, ми 775-річчя з таким розмахом і з такими родзинками відсвяткували, що цього року ми зрозуміли, що щось такого надзвичайного, мабуть, чекаємо до цифри 777, коли буде три сім'єрки там в наступному році. Хоча всіх гостей і мешканців міста чекає чудова програма святкування, буде і концерт, і багато різних заходів по цілому місті. Це і волейбольні турніри, і футбольні, і в нас молодіжні організації дуже включені. Є у нас хороша громадська організація, яка влаштовує свій фестиваль під час Дня міста і на
території нашого місцевого аеродрому, буде відбуватися величезний фестиваль величезного масштабу, хоча, відверто кажучи, ми, залученням авіації, Drive for Life Fest. А ви кажете, що не буде родзин? Це вже не перше. Це вже не вперше. Є громадська організація, яка цим займається. Міська влада, вона, в принципі, до цього не має дотику. Це саме якраз така бажання, ініціатива і робота громадських активістів. Тобто, ну, але це також буде, що подивитися, що побачити. От, так що чекаємо, ми надіємося, що буде гарна погода. І, як завжди, наші гості гарно проведуть час в місті Коломиї. Заїжджайте на День Коломиї. Щиро дякую вам, панове, за участь в нашій програмі. Вам, шановні, за увагу. Будьте всі здоровенькі. До побачення. Дякую.